Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами ми пограємо в гру «Де сховався звук?». А для початку давайте пригадаємо, що таке звук. Зі звуків складаються слова, і ми їх чуємо у кожному слові. Зараз буде з'являтися картинка, і нам потрібно буде визначити, де цей звук сховався. На початку слова, всередині чи в кінці. Зараз ми будемо шукати звук А. Слово мак. Де сховався звук? На початку, всередині чи в кінці? Так, вірно, всередині. А тепер слово абрикос. Звук А на початку слова. Молодці, діти! А тепер завдання нам трошки складніше. Слово акула. Де сховався звук? Тут звук сховався на початку та в кінці слова. Слово риба. Давайте спробуємо визначити, де звук. Звук А наприкінці слова. Слово окуляри. Вірно, звук сховався на початку слова. Слово слон. Звук сховався всередині слова. Слово собака. Де сховався звук? Вірно, звук сховався всередині слова. Слово яблуко. Де сховався звук? Вірно, в кінці слова. Олень. Де сховався звук? Вірно, звук на початку слова. А тепер будемо шукати звук І. І перше слово індик. Звук сховався на початку слова. Змія. Де сховався звук? Вірно, всередині слова. А тепер слово ківі. Де сховався звук? Які ви молодці! Звук сховався всередині і наприкінці слова. Скажіть, друзі, сподобалась вам наша гра сьогоднішня? На все добре, до нових зустрічей!